Нинішнє напівперемир'я має як позитивні моменти, так і негативні, скаржаться українські військові. Зокрема, у селищах та містах на передовій стало значно спокійніше, але наші вояки змушені лише спостерігати, коли ворог нарощує сили прямо перед їхніми очима. Репортаж Володимира Михайлова. Зараз у селі Чернухіна купа розвалених будинків, але нарешті тут запанувала тиша. Проте, на жаль, це ненадовго. Як тільки сідає сонце, прямо на очах у наших військових починає рухатися техніка бойовиків, а в село летять кулі. Останні 3-4 дні постійно лунають поодинокі постріли зі стрілецької зброї. Бувають сепаратисти задіюють пістольні гранатомети, РПГ. І одночасно ми помічали в приборі нічного бачення, в тепловізору, як підбиралися на дальності десь 300-400 метрів. Вечора з Чорнухіного було видно, як терористи з Градів обстріляли район Дебальцевого. Цього разу в саме село ракети не долетіли, тож військові намагаються звикати до того, що поруч не розриваються снаряди. Однак спокійніше від того не стає. Воно не краще ні тим, ні тим, що навіть це тиша, бо можуть навіть їхні війська, от козаки, ті всі можуть передвигатися сюди. Коли стріляють, хоч видно, де вони є, більш-менш знається. А так. Оголошені дні тиші аж ніяк не означає, що війна закінчилася. Бойовики активно нарощують в окупованих селах свою присутність. Тактика просто противника різко помінялася. Почали працювати здебільшого диверсійно-розвідувальні групи, працювати літальні об'єкти, безпілотники, як ми називаємо, метою визначення районів. Але за час перемир'я в українських військових є перемоги. З околиць Чорнухіного повтікали так звані казачки. Хоча через режим припинення вогню знищити техніку бойовиків не дозволили. Просто спостерігали за втікачами. Десь час виїжджала колона. Іменно одна за другою машини їхали. Багато машин їхало, а куди вони їхали, неізвісно. А зараз там слышимо стрільбу. Что это за стрельба? Что ты можешь? Возможно, между собой просто там казаки, получается, и ДНР там или НР, не знаю. И вони може между собой щось рішають. Українська розвідка за кілька хвилин була на місці дислокації бойовиків. Пішли там в лагер був. Дитячий лагер, санаторій. Там, раніше казачки стояли там, ходили дивитися, чи там вони є. Вже їх нема звідти, не перемістились в Софіївку, по розказу місцевих жителів. Зараз військовим у селі вдалося відновити електрику та газ. Але от телебачення тут працює лише російське. Хоча проросійські настрої тут доволі сильні, військові помітили зміну поведінки тих, хто ще вчора підтримував сепаратистів. То зараз от багато люди починають, особливо от бабушки, які працюють там на птичнику і постійно ходять, починають розмовляти українським язиком. Ми їм теж там даємо якісь речі, які є лишні, теплі і так далі, і так далі. Звісно, міняється відношення. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, «Факти», ICTV.